Ось наша сорочка. Ми вчора її знайшли. В неї щось, мабуть, з крильцями, так думаємо, бо вона не може злетіти. Так, вона... Ми ввечері принесли. Тато. Ну, Туля. А Туля! Ми правильно сказали. Ми ввечері її принесли, посадили в коробку і винесли її на двір, щоб їй було комфортніше. Там був дощик, ми її під накриттям залишили, трошки там прикрили. Але зранку вона втекла, вона молодчинка, вибралася. Я думала, що вже може їй стало легше, краще, але ні, потім я її знайшла. Денисику, накривай. Ось, дітям просто велика розвага. Але просто її Денисику не накриває. Денисику не накриває. Шкода. Трошки вона поїла сирочку, я їм чуть-чуть спробувала зняти. Не знаю, трошки вона нас поживе. Ми її тільки що випускали на двір, вона там, не знаю, десь годинки 20 була, але на дворі там дощик іде. Ось бачите, дощик. Ну, вона так захотіла. Так, вона погуляла, ми думали, може і стане, ну, вона зможе злетіти, бо вона кликала, видно, своїх рідних до неї. Одна сорока над нею тут пролітала, але я ж кажу, дощик почався, ми її знов забрали сюди погрітися. Подивимося, що там буде далі, на. Як ти її назвав, Любчу? Я сорочка біла бочка. Сорочка біла бочка. Дітям цікаво, а ми хочемо, щоб вона пошвидше одужала. Монька малібонька. Монька малібонька. Я хочу, щоб вона пошвидше, щоб у мене, а я хочу, щоб вона мені 100 років. Не бійся, ми її годуємо. Сирочок вона їла. О, злякалась цієї камери, так? Ну, який це, давай. Будеш сирочок вже? От так, давай, їж. От так. Їж. Давай, будеш. На, Любчик, тримай, ти. О, бачиш? Оце наша сорочка. А сирочок? Мама, давай їси. Вона тоді ще їла, а тепер вже не... Може їсть, а може і не їсть. Трошки злякалася камера. І тому вже не їсть, коли тому що злякалася камера. Та ще, да? Денисик, не лякатика, будь ласка, зі. Давай. Є поранена лапка або крила. Не зрозуміло, чи то, чи... Сорока. Не будеш вже їсти? Ну, бачиш. Вон там. На ній водою, сиром. Все, не будеш ти мені? Денисик, як тебе ми назвемо? Сора. Сора, та ні. Тула. Бо... Бі-боба. Тула. Біла-боба. Бо-бо-ді-боба. Все, не будеш? Біла-боб. Денисик, чекай. Все.